погрожувала патрульним заявити про зґвалтування, кидалася на копів та нецензурно лаялася у Запоріжжі. Зіркою мережі стала місцева педагогиня. Буде складено протокол, да, за 9.30 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Менше піть нужно, граждане. Менше піть нужно, садіться за руль, потом збиваєте людей. Повернитесь ко мне. Іди нахуй. Не стали помочь. Помог уже. Той дебош на дорозі зафільмували випадкові самовидці. Власне, вони й виклали картинку у мережу. Кермувальницю одразу впізнали, кажуть, то директорка місцевої гімназії. У патрульній поліції розповіли, що легковик, який виляв із смуги у смугу, зупинили близько півночі. За кермом був 44-річний чоловік. На око було видно, що добряче під градусом. Дути в драгер він відмовився. На захист кермувальника стала пасажирка. Вона пішла в атаку на копів з погрозами, кричала, що їх гвалтують, і врешті почала нецензурно лаятись. Сварка тривала близько 2 годин. Врешті водій легковика заявив, що йому зле, але медики швидкої, які приїхали на виклик, проблем зі здоров'ям у кермувальника не виявили. На водія склали протокол, а от з його дружиною обіцяють провести виховну роботу у мерії Запоріжжя. Там підтвердили, вона педагогиня, і її поведінку вважають неприпустимою. Нині директорка гімназії вже у відпустці, тож усі рішення приймуть, коли жінка вийде на роботу.